Першу в області пішохідно-велосипедну доріжку будують вздовж автотраси Стрий-Умань-Дніпро-Ізварине. Доріжку ще асфальтують та нею вже їздять місцеві велосипедистки. Добрий день, як вам доріжка? Дуже класно. А вам як доріжка? Ой, дуже хороша. Велопішохідну доріжку будують не вздовж всієї траси М30 на території Хмельницької області, а лише ділянками від села Голосків до села Требухівці та від селища Летичів до села Вербка. Хмельничани клубу «Поділля», які щоранку виїжджають на велосипедах за межі міста, такій новині радіють. Організатор клубу Олександр Галкін розповідає, спеціалізуються на довгих дистанціях за межами міста, тож їздять і цією дорогою. Ми прокладаємо маршрути на Вінницю, на Київ навіть. У нас багато є дуже маршрутів. Найбільше я нон-стоп проїхав 803 кілометри. 63 години був в сідлі. Не менше 50 кілометрів щоранку долає Вікторія Литвицька. 200, 300, 400 і 600. Я вже в цьому році закрила ці дистанції. Планую далі. У нас в цьому році планується ще 1000 їхати, обов'язково поїду. Літо гарна погода, 5 година ранку, тобі ж до 9 години можна вже катнути 100 кілометрів. Із її слів, їздити автодорогами за межами міста не завжди безпечно. Трохи стараємося бути яскравішими, щоб нас бачили, але, звичайно, водії ще не хочуть нас розуміти, не включити обгін, просто проїхати, відповідно, що волною нас може затягнути. Це, звичайно, це трохи небезпечно. Олександр Галкін каже, кілька днів тому в Рівному загинув їхній колега, досвідчений велосипедист. Дві машини між собою штовхнулися, і одна відлетіла на нього, і він загинув. Із його слів, велодоріжка вздовж автодороги – нормальна європейська практика задля безпеки велосипедистів. Її будує вздовж траси міжнародного значення М30 турецька компанія, яка капітально ремонтувала автодорогу. Керівники компанії на камеру з нами не спілкувалися. Фахівець із зв'язків з пресою Служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Юлія Манзяк каже, це буде і вело, і пішохідна доріжка. Загальна протяжність велохідника становить близько 37 кілометрів. Варто зазначити, що фінансування усіх дорожньо-будівельних робіт на даній ділянці здійснювалося за кошти міжнародних фінансових інституцій. Активні роботи були розпочаті ще навесні 2021 року. Однак природньо з повномасштабним воєнним вторгненням Російської Федерації ці роботи були зупинені. Із її слів, на сьогодні зроблено понад 10,5 кілометрів. Цієї велопішохідної доріжки поки немає на карті автомобільних доріг Хмельницької області. Вона з'явиться там наприкінці цього року, коли завершаться усі будівельні роботи. Ми маємо обґрунтовані позитивні сподівання, що будуть завершені протягом поточного року в межах гарантійного обслуговування даної ділянки. За її словами, рішення ремонтувати автотрасу ухвалювали в цілях безпеки. Ділянки, які були недоопрацьовані, це спричиняло зайві затори, а знову ж таки зайву небезпеку. Знаєте, коли колона машин стоїть тривалий час в одному місці, це свого роду така собі мішень, яка абсолютно нічим не прикрита. Із її слів, це траса міжнародного значення з інтенсивним рухом, тому велодоріжку будують також задля безпеки і пішоходів, і велосипедистів. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.